Іноді маленькі речі володіють великою потужною силою. І це твердження є найбільш справедливим для паростків багатьох рослин та овочів. Ще декілька десятків років тому пророщеним овочам практично не надавали ніякого значення. Однак в 1997 році американські медики кардинально змінили погляд на цей факт, опублікувавши дослідження про потужні протиракові властивості паростків брокколі. Вчені виділили ключовий компонент брокколі, який володіє безліччю захисних властивостей. Це сульфорафан. На сьогоднішній день сульфорафан – біологічно активна добавка, яку виготовляє багато виробників. Однак лише екстракт пророщених і ферментованих паростків, саме молодої брокколі, містить найбільше сульфорафану. І саме таку новинку пропонує сьогодні компанія Джерелія під назвою «Екстракт брокколі сульфорафан». Що ж таке сульфорафан? Розглянемо детальніше. Сульфорафан – це органічна сполука рослинного походження, яка чинить потужну протиракову і антибактеріальну дію на наш організм. Найбільше цієї сполуки міститься в паростках брокколі. Протидія утворенню ракових клітин якраз і зумовлена високим вмістом сульфорафану та антиоксидантними і протиканцерогенними його властивостями. Численні дослідження вчених виявили наступні властивості сульфорафану. По-перше, це протиракові властивості. Екстракт брокколі сульфорафан рекомендовано вживати для попередження злоякісних новоутворень в репродуктивних органах як у жінок, так і в чоловіків. При мастопатіях, міомах, фіброміомах, дисплазіях шийки матки, синдромі полікістозних яєчників, при папіломавірусних інфекціях та для профілактики раку молочної залози. Сульфорафан, як онкопротектор, потрапляючи в організм, гальмує поділ ракових клітин та активує гени, які виробляють антиоксиданти для знешкодження вільних радикалів. Науково доведено, що ця речовина атакує вибірково саме ракові клітини, не завдаючи при цьому шкоди здоровим. По-друге, численні дослідження показують, що екстракт брокколі сульфорафан стимулює виробництво ферментів, які захищають кровоносні судини. При регулярному вживанні цієї біологічно активної добавки на 73% знижується кількість реактивного кисню, який ушкоджує клітини, таким чином захищаючи серце і судини від запалення та розвитку атеросклерозу. По-третє, ця біологічно активна добавка володіє потужним антибактеріальним ефектом. Є дані, що сульфорафан з екстракту брокколі вбиває бактерію Helicobacter pylori, яка живе в шлунку і є однією з причин розвитку виразкової хвороби та хронічних гастритів. При цьому сульфорафан вбиває навіть штами бактерій, стійкі до антибіотиків. По-четверте, цей фітопрепарат перешкоджає збереженню жирових відкладень, викликаних накопиченням токсинів. По-п'яте, екстракт брокколі сульфорафан уповільнює старіння і пошкодження шкіри, чинить протизапальну дію на організм, запобігаючи новим утворенням джерел запальних процесів. По-шосте, препарат може захистити серце від судинного запалення і атеросклерозу. І по-сьоме, сульфорафан ефективний при алкогольних, харчових та лікарських інтоксикаціях, збільшує здатність печінки до детоксикації. Корисні властивості сульфорафану, який міститься в паростках брокколі, можна перераховувати довго. Ця добавка є потужним онкопротектором, відновлює тканини мозку після травм і інсультів, полегшує стан при астмі та ГРВІ, захищає зір, блокує вироблення ферментів, що руйнують суглоби, тобто зберігає цілісність кісток і гальмує розвиток остеопорозу. Екстракт брокколі сульфорафан від джерелі – це 100% натуральний препарат із 60 капсул. Унікальність формули цієї дієтичної добавки до раціону харчування в тому, що компонент сульфорафан в ній екстрагований виключно з паростків молодої брокколі, що в 50 разів перевищує концентрацію цієї речовини, аніж дозріле суцвіття.
Саме споживання сульфорафану з молодих паростків брокколі призводить до значного зниження, а іноді і повного знищення різних канцерогенів і легеневих подразників, таких як бензол і акролеїн, які можуть порушити структуру ДНК. Окрім сульфорафану, екстракт брокколі містить у високих концентраціях такі речовини, як індол-3-карбінол та синергін – з'єднання, які знешкоджують канцерогени та володіють потужною антибактеріальною та гепатопротекторною дією. Варто зауважити, що брокколі є ідеальною для діабетиків, оскільки вона містить велику кількість хрому – гормону, схожого на інсулін, який відповідає за насичення глюкозою клітин тіла. Хром також покращує роботу підшлункової залози, яка відповідає за вироблення інсуліну. Екстракт брокколі сульфорафан від джерелі рекомендовано вживати по одній капсулі 2 рази на день, в будь-який час до або під час прийому їжі. Обов'язково запити склянкою води. На сьогоднішній день на фармакологічному ринку існують також синтетичні препарати сульфорафану для лікування різних патологій і зниження ризику розвитку ракових захворювань. Однак відомий факт, що органічні продукти харчування значно ефективніші, ніж синтетичні. А терапевтичні агенти, такі як екстракт брокколі сульфорафан від джерелі, завжди залюбки подарують нашому організму здоров'я та довголіття.